Ми знали, що буде складна гра, тому що ні одна команда мене дуже легко не обіграла. Навіть вони позабрали шкіл лідерів, Олександрію, Дніпра, Зорі, тому ми налаштовувалися на серйозну гру. Знали, як мене буде грати, що будуть грати швидше всього другим номером. На сьогоднішній день ми не дуже добре готові скривати таку масовану оборону. Треба працювати ще багато над позиційною атакою, над позиційною грою. Будемо працювати, треба чуть спокійніше, швидше, водночас чуть спокійніше це все робити. На жаль, на сьогоднішній день нам не вийшло, хоча ми мали гольові моменти, забив хоча б один гол, я думаю, ми б довели цей матч до перемоги. Стосовно Минаєва, ще раз кажу, хороша команда, кожна тактика має право на життя. Минаєв грає такий футбол, сьогодні він приніс результат. Всі гравці, які в нас є в обоймі, це досить якісні футболісти. Я не хотів би ділити команду основні, запасні. В попередніх матчах гравці заміни дуже добре виходили і досить додавала команда в грі за рахунок тих гравців. Сьогодні я також можу відзначити і Талеса, і Руніча, і Квасницю, Женю Пастуха, який з першого дотика міг відзначитися, попав штангу. Тому звичайно, що раз футболістів ми поміняли, не повністю всім були задоволені, але загалом, ще раз кажу, нам потрібно рухатись далі, тому що нам треба створити цього року команду. Будемо готуватися далі, зараз два вихідних, потім будемо готуватися далі на запланований в неділю 15 числа матч, контрольний матч Шахтарем, досить хороший спаринг, тому ми з користю займемо цей час. Ну, для нас підсумок, звичайно, позитивний, враховуючи домашню поразку від Оболоні, де ми грали тільки на перемогу. І це психологічно, я бачив, що попливало на настрій наших хлопців протягом цього тижня, коли ми готувалися до матчу з Рухом. І всі прекрасно розуміли, що Рух – це не той Рух, який був в минулому сезоні, це інша команда. Команда, яка впевнена в собі, молодь хороша, швидкість. Плюс хороші легіонери. І, звичайно, ми готувалися, ну, напевно, як дійсно до Зорі в минулому році, до Шахтаря, до Динамо, до таких команд наших, до Дніпра. І тому ми дуже бажали зіграти позитивно. Ну, саме основне було це не поступитися. Я сказав, ми можемо програти, можемо по-іншому зіграти, але саме головне не поступитись в боротьбі. Тому що якщо це було б прикро, молоді поступатись в боротьбі. І дійсно, у нас теж, правда, є молоді хлопці, але сьогодні проявили характер і віддали всі сили для того, щоб з хорошим настроєм піти на три дні вихідних. Так що в таких ситуаціях нічия як перемога в тому плані, що в психологічному плані, що легше нам буде далі готуватися вже до наступного поєдинку з Чорноморцем. Так, незважаючи на те, що ми 9 поєдинків проводили, граючи по схемі 1-5-4-1, цього разу ми вирішили змінити схему, зіграти 1-4-1-4-1. Тобто додати одного гравця в середину поля для того, щоб пресингувати і краще, звичайно, легше атакувати в цих ситуаціях. І це було нелегко зробити, але, в принципі, гравці досвідчені, Демчанінов і Мельник, два центральних, і Вітинчук, який допомагав їм в цій зоні. Ну, тобто, з цим справились, і це дуже важливо, що ми зіграли на нуль, тому що в минулому сезоні ми, якщо не помиляюсь, ми шоста чи яка команда, чи п'ята навіть по пропущеним м'ячам було підсумку чемпіонату. А зараз ми 16-та, як в турнірній таблиці, так і по пропущеним м'ячам. На це є причини, це довго розказувати, я про це не буду говорити, тому що ми трішки почали грати інший футбол, але сьогодні ми зіграли більш прагматично. А ми завжди готуємося, ми завжди робимо аналіз, у нас теорія, ну, біля години, напевно, за день до матчу, і ми розмовляємо, і потім ще до цього часу ми говоримо про хлопців, які можуть вийти в старті, і, звичайно, про їх якості. І хлопці, ну, до цього готові. Та й плюс футболісти ще переглядають, вже багатьох знають, звичайно, друг друга. Так що ми на це звертали, звичайно, увагу. Не тільки в цьому поєдинку, а взагалі в інших поєдинках.
Ну, грою я не можу сказати, що я повністю задоволений. Я задоволений тим, як ми грали в захисті. Так, можна сказати, що там була і штанга, і прикладена, але везіння треба заслужити. До цього ми щось не бачили, цього везіння в нашій команді, в іграх інших, з іншими суперниками.